Глядачі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Анатолій Тимощук у свій час був легендарним українським футболістом. Проте все змінилося у той момент, коли Тимощук проміняв Україну на Росію. 42-річний експівзахисник збірної України та Донецького Шахтаря зараз входить до тренерського штабу Пітерського Зеніту і повертатися на батьківщину, схоже, не збирається. А ось зовсім недавно колишня дружина Анатолія Тимощука, Надія Навроцька, дала велике інтерв'ю, в якому розкритикувала поведінку футболіста та тренера і розповіла сенсаційні факти з життя екс-гравця збірної. Під час подружнього життя з Надією Навроцькою Тимощук зібрав колекцію дорогих ікон, а після розлучення він забрав її разом із собою до Росії. Контрабандою в особливо великому розмірі, близько 10 мільйонів євро, Тимощук їх вивіз до Росії. Він колись розповідав, що це українські надбання тощо, але вивіз їх до Росії, і вони перебувають у підвалі його квартири на Крестивському острові. Тимощук завіз це, начебто, українські надбання до Росії. Це були наші ікони, але по суті не можна вивозити такі цінності з України, сказала вона. Окрім цього, колишня дружина футболіста розповіла, що Тимощук зміг спокійно вивезти своє майно з Донецька та навіть отримав грамоту від самопроголошеного уряду так званої ДНР. А з Донецька теж Тимощук вивіз через свої зв'язки наше майно, все, що міг, до Росії. А чому би ні? У перші роки війни Тимощук отримав навіть якусь грамоту від керівництва ДНР. Також із Донецька теж може вивозити, що хоче. Тому я переконана, що із Росії Тимощук не збирається взагалі ніколи повертатися до України. Туди в Росії вітер йому якось дме сильніше, а він за вітром, додала колишня дружина. Раніше Тимощука неодноразово критикували за його переїзд в Росію. Так, колишній гравець київського «Арсеналу» і ЦСКА хорват Івіца Піріч жорстко розкритикував українського гравця. Якщо б це зробив капітан нашої збірної під час війни, то він би не зміг повернутися до Хорватії. Це особиста справа Тимощука, але я цього розуміти не можу, заявив Піріч. Вважає, що спортсмени не можуть стояти осторонь. Їх ніхто не просить іти в парламент і там виступати, але підтримка навіть простими словами або фінансами може допомогти дітям і солдатам. Тому футболісти повинні бути соціально активними. Люди, які стоять на першій лінії, захищають всю країну, щоб мешканці Києва, Запоріжжя, Дніпра, Одеси, Львова могли жити спокійно, вважає Пірич. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.